вас асоціація виникає з назвою «Нова Україна»? І «Нова Україна» у контексті інвестицій, у контексті потенціалу стартапів, потенціалу інтелектуалів, потенціалу технологій і так далі? Ну, нова, на мою думку, на мій погляд, це щось не таке, як попереднє. Це щось змінене. І добре, що така конференція відбувається, що відбуваються зміни. Я сподіваюся, що вони будуть відбуватися ще й на краще. Ви відчували зміни на протязі всього вашого професійного зростання, вашого стартапу? Ви відчували зміни в контексті України? Вам було легше іноді, чи навпаки тяжче займатися бізнесом? Ви знаєте, в Україні є, як американці кажуть, unfair benefit. Це наш розум, наш мозок. І в контексті нашого бізнесу це інженери. Ми ніколи не відчували якісь складності з наймом інженерів. А якщо ви питаєте про складності зі сторони держави, то мені дуже сподобалось, як от інвестори на панелі розказували про вплив держави на IT-кластер, на IT-інтерпренерів. І це було і моє ставлення таке, я розділяю його. Ми ніколи не очікували якусь допомогу від держави, і ми знали, що окей, ми тут на своїх, і ми збираємося там змінити це все завдяки своїм зусиллям. Тому я не скажу, що нам хтось заважав, це було добре. Скажіть, чи є, який потенціал ви відчуваєте наразі в українських стартапах? І чи є за цим майбутнє для подальших інвестицій закордонних там інвесторів, angels, сюди венчурних капіталістів, сюди українські стартапи? І один момент, чи можливо створення взагалі силіконової доліни в Україні? Тому що були такі думки щодо цього, але що таке силіконова доліна? Це як круговерть екосистеми. Чи можливо створення екосистеми? Так, ну давайте я з другого питання почну. Мені здається, так, це можливо. Я навіть знаю, в мене є ідеї, де вона буде. Є таке славне місто в Україні, воно називається Івано-Франківськ. І зараз Юра Філюк, він робить таку ініціативу, яка називається «Тепле місто». І він створює цю екосистему. Є один із проєктів, який мені особливо дуже подобається, це перероблення заводу, який стоїть в центрі Івано-Франківська, він на 20% не функціонує. Перероблення його на такий кластер, в якому будуть менторити, навчати нових підприємців, нові проекти. А з приводу того, що змінюється в Україні в плані інтерпренерства, мені здається, за останні 10 років в нас дійсно в Україні IT-бізнес, він був такий, не на поверхні. Ніхто не здогадувався, що він навіть існує. Це й добре, і погано. Мені здається, основна проблема, яка зараз є, і яку частично Petcube ставить собі за місію вирішення, це змінення сприйняття бізнесу молодими українцями. Не те, щоб у Petcube ніколи не було місії створити якийсь продукт і нашвидко його там продати якійсь компанії чи заробити гроші. Ми розуміли, що нашою цілею є не тільки покращити життя домашніх тварин, а й створити приклад для інших підприємців, доказати собі, що з України в Україні можна робити бізнес світового масштабу. А ви вважаєте свій власний бізнес українським наразі? Чи ви вже вважаєтеся міжнародною компанією з іншими офісами в інших країнах, і ви не репрезентуєте цей бізнес як український стартап? Як ви його репрезентуєте? Так, дійсно, ми світовий бізнес, але я завжди кажу так, що в Petcube зараз три офіси. В Сан-Франциско, де є наш маркетинг і продажі, тому що США – це наш основний ринок, Сполучені Штати. Китай, де наше виробництво. І серце компанії знаходиться тут, у Києві, де знаходиться більшість нашої команди. 55 людей зараз працює з нашого R&D-офісу тут, в Києві.